Як кажуть деякі жартівники, що разом зі снігом десь поділися наші дороги. Ну, питання воно відкрите, питання стосується не тільки Миколаївської області, а стосується взагалі всієї держави. Держава в минулому році надала грошей, навіть якщо б дали нам 500 мільйонів гривень, цього недостатньо, щоб навіть зробити ремонт. Ремонтні роботи, так? Я це півмільярда – це нормальне експлуатаційне утримання. Добре, є відповідь на питання. Друге питання у нас не спрацювали в 2016 році в повному обсязі місцеві органи самоврядування, на балансі яких є дороги, які повинні їх утримувати, які повинні робити ремонти і таке інше. Сьогодні ніхто не чекає грошей, а сьогодні ми вже робимо проєкт. І ми чекаємо тільки, коли ми зробимо проєкт, ми зразу ж будемо отримувати гроші. Нам Укравтодор підтвердив суму 1 мільярд 200. Да. У нас є там на першочерговість деяких ділянок доріг, які ми хочемо зробити, тому що буде побудовано велике потужне підприємство, тому ми трошки сконцентруємось на цих ділянках доріг. От. І хочемо... Ну, це важлива для нас подія. Чому це важлива подія для нас? Тому що я хочу особисто запросити президента на цю подію. І щоб при відкритті попросити ще трошки нам грошей додати на дороги. Тому ми будемо будувати і просити гроші. Будувати і просити гроші. Сьогодні я мав розмову з керівником. Сьогодні я мав розмову з керівником наглядової ради Укрзалізниці нашої, ми домовились, що до кінця тижня ми ще раз поспілкуємось, може створимо робочу групу по ремонтним роботам стосовно нашої платформи, яка сьогодні має назву «Залізничний вокзал», от, але я вважаю її платформою. Тому ми теж це питання потрохи просуваємо, але я хочу сказати, що сьогодні грошей в області грошей є. Щоб, наприклад, ми взяли і зробили там той ремонт і довели до відповідності це приміщення. Але у нас є певні обставини, за які, що баланс утримувач є державний орган, то ми не можемо фінансувати. Ми можемо подивитися програми по співфінансуванню. До програми по співфінансуванню теж моя позиція така. Якщо держава балансоутримувач, то ми можемо з нашого бюджету надавати не більше 10%. Це моя така проста відповідь на будь-яку державну програму по співфінансуванню. Тобто не так, як вони хочуть, наприклад, або 50 на 50, або щоб ми більше, там, а вони якось. Ні. Вони повинні сьогодні нам це зробити.